багато риби. Пам-пам-пам-пам-пам. Три рази в день. 40 днів. У рибі багато фосфору. Короткометражний фільм «Фосфор» режисера Костянтина Лінартовича розпочинає покази 6-го міжнародного кінофестивалю «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. В основі сюжету – історія військовослужбовця, який повертається з фронту на реабілітацію, говорить режисер. Я спеціально робив таке кіно, тому що мені не хотілося ніякої чорнухи. Я знаю, що реабілітація сьогодні мусить бути не тільки у воїнів. Сьогодні реабілітація мусить бути у всього суспільства. І це дуже важливо, тому що ми скоро побачимо, ось буде закінчення війни, я все вірю, ну просто дуже сильно. І ми будемо бачити на вулицях покалічених хлопців, покалічених людей. І нам треба реабілітація, щоб ми, не дай Боже, не образили нікого. Режисер Олександр Яцько із Чернівців розповідає, цього року дебютує на Бруківці. Разом із командою на фестивалі представляють короткометражний фільм «Варган», заснований на реальних подіях. З життя головного героя. Він хотів історія трошки художня. Його батьки наштовхували на те, щоб він був програмістом. Щоб він став програмістом, щоб він програмував, але він цього не хотів і все ж він вернувся до свого покликання і він грав на дримбі. Основне, що ми хотіли передати глядачеві, це не прислухайтесь до думок батьків, родичів, друзів або будь-кого іншого, а все ж дослуховуйтесь до власних думок. На червоній доріжці кінофестивалю «Бруківка» в міському кінотеатрі до початку показу людно. Глядачі – як місцеві, так і приїжджі. Біля входу до кінозали організували збір на потреби Збройних сил. Харків'янка Ельміра говорить, їхала до Кам'янця спеціально на кінофестиваль, бо знає продюсера одного з фільмів. В цій залі зараз донати на ЗСУ і такий дуже важкий для країни час – це дуже важливо. Тому що наші бійці, вони зараз сидять в окопах, а ми з вами тут. Глядачка Анастасія – вимушена переселенка з Києва. Від початку повномасштабного вторгнення проживає у Кам'янці-Подільському. Сьогодні я прийшла подивитися до автора, можна сказати, сценарію фільму «Фосфор». Він мене запросив. Для тих, хто був незнайомий з українським кінематографом, з українськими режисерами, вони можуть дізнатися про них більше. Засновник та організатор «Бруківки» Андрій Заєць розповідає, цьогоріч на конкурсну та позаконкурсну програму представили 36 короткометражних фільмів, із яких 22 – українські. До 16 вересня покази «Бруківки» проходитимуть у Броварах, Києві та Одесі, а також у Польщі, Німеччині й Таїланді. 50% фільмів національної програми – про війну в Україні, каже Андрій Заєць. Це рефлексія на те, що відбувається, це документальні стрічки, це анімаційні стрічки, це незалежні роботи без бюджету, знятими різними авторами. Ну і деякі стрічки, які були зняті до повномасштабної війни. За його словами, під час показів кінофестивалю в Кам'янці-Подільському зібрали 12,5 тисяч гривень на потреби Збройних сил. Діана Колесник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Суспільне новини. Хмельниччина.